Ну, а подорожчання поки відкладається. Ціна за проїзд у столичних маршрутках поки не зміниться. Приватники взяли тайм-аут на здорожчання аж до 3 квітня, тобто до суботи. Про це повідомили в Асоціації перевізників Києва та області. Власники маршруток хочуть зустрітися з чиновниками КМДА і, цитую, виробити антикризові заходи. Перевізники вже полегшено зітхнули після того, як столична влада дозволила перевозити 50% пасажирів від загальної місткості транспорту. Тобто, якщо раніше у маршрутці могли їхати лише 11 пасажирів, то тепер 22. Це дозволило знизити збитки маршрутників, але не окуповує витрати на перевезення. Раніше перевізники хотіли, аби КМДА офіційно заборонила роботу маршруток на час локдауну, але мер столиці назвав таку ідею маніпуляцією.